7 грудня відбувся конкурс на заміщення вакантних посад консультантів та психолога Центру професійного розвитку педагогічних працівників, що нещодавно створений шляхом реорганізації міського методичного центру управління освіти Прилуцької міської ради. Психолог буде один, а консультантів буде 4,5 штатних одиниці. Ну, перше положення, просто в першому положенні про центри педагогічного розвитку була така цифра, що один консультант на 200 осіб, але в другому положенні вже це змінили. Ну, значить, так визначився засновник, значить, 4,5 штатних одиниці. Світлана Чернякова говорить, що головне завдання консультантів центру професійного розвитку педагогічних працівників в усьому підтримувати освітян міста. Функцій там буде більше 7 функцій. Це і модератор, і т'ютор, і консультант, і менеджер. Тобто це буде відрізнятися від того працівника міського методичного центру, який працював раніше. Цей педагог повинен уміти і фахову допомогу надати, і створити якісь документи педагогу, якщо треба, або заступнику директора, або директору. Це повинно бути зрозуміло, що провести якийсь захід методичний, тобто вміння комунікації, говорити і так далі. Тобто дуже багато різноманітних функцій, які направлені саме на роботу з педагогічними працівниками. Тетяна Зубко є одним із претендентів на посаду консультанта Центру профрозвитку. Жінка має 26 років педагогічного стажу, з них 18 років пропрацювала методистом міського методичного центру управління освіти Прилуцької міської ради. Тому для нас це не нове. Ми вже працювали як методисти, а зараз будемо працювати просто трошки ширше. Але всі ці 8 функціональних обов'язків, які зараз включають консультант, це для нас вже відомі, ми з цим працювали, стикалися і будемо продовжувати працювати. Маємо надію на перемогу. Має надію на перемогу і підстави для цього і кандидат на посаду психолога Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ірина Огорілко. В галузі освіти я працюю вже 27 років. І весь мій стаж пов'язаний з роботою в психологічній службі. На посаді методиста я пропрацювала 16 років. І саме тому логічним є те, що я подаю свою кандидатуру на посаду психолога. Посада психолога у новостворених центрах, вона виокремлена. Я вважаю, що це є дуже позитивним, тому що наші вчителі потребують психологічної підтримки. Особливо зараз ця підтримка є вкрай актуальною. І використовуючи свій попередній досвід роботи з педагогічними працівниками, я буду робити все для того, щоб наші педагоги були емоційно стабільними, стресостійкими і в своїй роботі, і в житті використовували психологічні категорії для того, щоб бути успішними і повністю отримувати задоволення від своєї роботи, тому що нашим дітям сучасним саме такий учитель зараз потрібен. На 4,5 посади консультантів Центру професійної підтримки педагогічних працівників претендувало 6 кандидатів, говорить голова конкурсної комісії Володимир Зуб. Переможці визначатимуться за результатами тестової перевірки на знання законодавства у сфері освіти та презентації пріоритетних напрямків і основних завдань роботи на посаді консультанта і співбесіди із членами комісії. Перша частина презентації до 10 балів оцінюється, а відповіді на питання по законодавчій базі до 5 балів. Тобто сумарна кількість балів, максимум це 15. Скільки набере кандидат, це вже буде видно від тої роботи, яку презентує, покаже відповідно тих задач, які є в положенні. Після складання тестів на знання законодавства в сфері освіти та презентації свого бачення роботи на посаді психолога чи консультанта Центру професійної підтримки педпрацівників всіма претендентами, переможцями конкурсу були визначені. На посаду психолога – Ірина Огорілко, на посади консультантів – Тетяна Зубко, Дмитро Клугман, Ніна Лобода, Тетяна Караулова та Людмила Габченко.